П'ятирічний Станіслав потребує допомоги. Він все своє дитинство бореться за життя. Хлопчик народився із вродженою трахістомою. Для того, щоб він самостійно дихав та жив повноцінним життям, потрібна величезна сума грошей. Маленький Станіслав мріє стати поліцейським. Хлопчику 5 років, проте із самого народження він бореться за своє життя. Станіславчик народився із складними вродженими патологіями. Одна з яких ми на даний момент боремося – це в гортані. Немає персневидного хряща, тому повітря в легені не поступає і дитина просто-напросто починає задихатися. Станіславчик от уже цілих 5 років живе з трубочкою в горлі – трахеостома. Життя із трахістомою дуже важке. Це постійні маніпуляції, які життєво необхідні для маленького Станіславчика. Ми постійно проводимо час в лікарнях, більшу частину так свого життя, бідний Станіславчик. Тому, щоб Станіславчик жив самостійним життям, зробив свій перший подих, вдих і видих, потрібна нам операція. На жаль, таку операцію в Україні не роблять, потрібно їхати за кордон. Ми зв'язалися з ізраїльською лікарнею, больниця Іхілов-Сураський, які готові і можуть нам допомогти, але для цього нам потрібно 85 тисяч доларів. Ця сума є непідйомною і навіть захмарною для батьків Станіслава. Лише від людської небайдужості залежить життя 5-річної дитини. Ми зверталися до всіх фондів, але всі нам відмовлялися. Ніхто не хотів братися за нас, але дякуючи Людмилі Станіславенко і Ані Горубчук, які взялися нам, які допомагають нам в нашій проблемі. Мама Станіслава благає про допомогу. Навіть 1 гривня здатна врятувати життя цій дитині. Кошти можна перераховувати лише на картку, яка зазначена на екрані.